Наша добірка про секретних генералів України, які зараз протистоять російській агресії, буде не надто довгою, бо знайти інформацію про цих посадовців дійсно важко. Те саме стосується і відеоряду, бо більшість з них не публічні. Все ж ми зібрали крихти з відкритих джерел і пропонуємо вам свіжий випуск на чоловічому каналі «Персона». Командувач десантно-штурмових військ ЗСУ генерал-майор Максим Вікторович Миргородський, позивний «Майк», народився 27 вересня 1979 року у сім'ї прапорщика ВДВ. 18 років прожив у Болграді, навчався на аеромобільному факультеті Одеського військового інституту, грав у мініфутбол за команду «Аеромобільники», проходив військову службу в 79-й окремій аеромобільній бригаді. Для нього війна почалася 28 лютого 2014 року на кордоні окупованої території Криму, коли вперше зіткнулися із військами РФ і вели бойові дії. Після того припинив спілкування з родичами, які проживали в Росії. Його батальйон в районі антитерористичної операції в Донецькій та Луганській області називали «летючим». Підрозділ, зокрема, брав участь у звільненні від сепаратистів в червні-липні 2014 року Красного Лиману і Слов'янська та змусив тікати ватажка російських терористів Ігоря Стрілкова-Гіркіна до Донецька. В липні 2014-го батальйон «Майка» з 3-м полком спецназу здійснили трьохденний прорив оточеного під Дякове та Довжанським угруповання 24-ї, 51-ї і 72-ї механізованих бригад Збройних сил України. Вони вивели танкістів з оточення буквально по самому краю кордону з Росією, несподівано для противника, зберігши велику кількість бойової техніки. Під керівництвом Максима Миргородського зведений підрозділ 1-го батальйону 79-ї бригади обороняв Донецький аеропорт з 14 по 27 листопада 2014-го. Він розповідав, що в ДАПі жодного дня не був. Коли в лютому наступного року настав час вивозити поранених з Донецького аеропорту, це знову доручили батальйону «Майка». 25 квітня 2015 року був нагороджений орденом Богдана Хмельницького 1-го ступеня і став першим з учасників АТО повним лицарем цього ордену. У червні 2017 року магістром закінчив Національний університет оборони України імені Івана Черняховського. З 2018 до 2021 року командував 95-ю окремою десантно-штурмовою бригадою. 9 серпня позаминулого року був призначений командувачем десантно-штурмових військ Збройних сил України і представлений президентом на острові Зміїний. 24 серпня 2021 року, на День Незалежності України, йому присвоєно звання бригадного генерала. А з 21 квітня 2022 року Максим Миргородський – генерал-майор. Командувач Сил спеціальних операцій ЗСУ – бригадний генерал Віктор Олександрович Хоренко. Про його кар'єру відомо небагато, бо вона не висвітлювалась у медіа, та й інтерв'ю він майже не давав і досі залишається немедійним. Відомо, що командував спеціальним резервом Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це 10-й окремий загін спеціального призначення імені генерал-майора Максима Шаповала. З останніх відомих операцій загону – протидія російським військам в Київській області, зокрема під Гостомелем, а також діяльність на території Росії. До широкомасштабного вторгнення у 2021 році спецрезерв евакуював людей з Кабулу, коли його захопили таліби. Спецпризначенці виходили за межі аеропорту, щоб ескортувати транспорт з людьми до литовища, за що світова преса їх дійсно прославила. Згодом указом президента України від 25 липня 2022 року Віктор Хоренко замінив на посаді командувача ССО Григорія Галагана. Один з нардепів повідомив, що його на цю посаду рекомендував керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. За його командування сили спеціальних операцій проаналізували слабкі місця російських військ, щоб використовувати їх на свою користь. Зокрема, армія Росії практично не працює уночі, тому наші бійці почали активніше працювати у нічний час доби за допомогою безпілотників та приладів нічного бачення. За його словами, єдиний спосіб перемогти для нас у цій боротьбі
собі, діяти якісніше, тому що ми не можемо діяти кількістю, як ворог, жінки якого ще народять. Також генерал приділяє значну увагу підрозділам руху опору, які готові до розвитку будь-якого сценарію на театрі воєнних дій. Це люди, які можуть проводити розвідку, виявляти необхідні дані, координати і комунікувати із підрозділами Сил оборони України, при цьому перебуваючи у тилу ворога на окупованих ним землях. Командувач Сил спеціальних операцій ЗСУ вже не раз перевіряв роботу підпорядкованих підрозділів, які обороняють Бахмут та залучаються до бойової роботи у Донецькій і Луганській областях. Саме бригадному генералу Віктору Хоренку нещодавно вперше в історії вручили нову заохочувальну відзнаку Міністерства оборони України для воїнів-спецпризначенців – медаль «Хрест Сил спеціальних операцій». Голова Служби безпеки України генерал-майор Василь Васильович Малюк. Народився 28 лютого 1983 року у місті Коростишів Житомирської області. З дитинства мріяв стати спецслужбістом, а з 9 класу готував себе до цього фізично і розумово. Займався спортом та юриспруденцією. З 2001-го розпочав військову службу в органах державної безпеки, а через 4 роки здобув вищу юридичну освіту у Національній академії Служби безпеки України за спеціальністю «Правознавство». За час служби у регіональних управліннях СБУ обіймав посади від оперуповноваженого до заступника начальника відділу управління, начальника відділу по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. З 2014 року він брав участь в антитерористичній операції на Донбасі. У січні 2020 року перейшов до Центрального управління Служби безпеки України на посаду першого заступника начальника головного управління по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю СБУ, а в березні указом президента України призначений першим заступником голови Служби безпеки України, начальником головного управління по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю Центрального управління Служби безпеки України. Широкомасштабне вторгнення Росії Василь Малюк зустрів на посаді заступника міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, але на початку березня 2022 повернувся в СБУ на посаду першого заступника. Малюк особисто готував затримання внутрішніх зрадників, які здавали Південь. Після того, як друга дитинства президента Івана Баканова звільнили за бездіяльність та підозри щодо його підлеглих у зраді, 18 липня Василя Малюка призначили тимчасово виконуючим обов'язки голови Служби безпеки України. А 1 грудня 2022 року Василю Малюку присвоєно військове звання генерал-майор. Вже 7 лютого 2023 року за поданням президента України Володимира Зеленського Верховна Рада проголосувала за призначення Василя Малюка на посаду голови Служби безпеки України. Його вважають керівником низки спецоперацій проти Росії. На рахунку СБУ в його каденцію затримання керівника головного управління СБУ в Автономній Республіці Крим Олега Кулініча, політика зрадника Віктора Медведчука, а також голови підприємства «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва. Його службі приписують удари по Кримському мосту, але найбільший резонанс отримала активна робота СБУ щодо Московського патріархату, проти представників яких було підготовлено понад 50 кримінальних проваджень, підозри і вироки судів. Справи, зокрема, відкрили проти високопоставлених єпископів церкви, а також одного з її спонсорів Вадима Новинського. Генерал-майор Василь Малюк має низку відомчих відзнак і заохочень. Нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції, нагрудними знаками СБУ за відвагу, за доблесть, а також відзнакою Служби безпеки України «Вогнепальна зброя». Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Кирило Олексійович Буданов здобув військову освіту в Одеському інституті сухопутних військ на аеромобільному факультеті. За рік до випуску вирішив перейти в розвідку, попри те, що у десанті бракує кадрів і переведення здійснюється дуже важко. Все ж 2007 року Кирило Буданов почав службу у підрозділах спеціального призначення Головного управління розвідки Міноборони. З 2014 року бере участь у російсько-українській війні, зазнав кілька поранень, перше з яких було уламкове.
Друге оцінили як важке. В результаті вибуху протипіхотної міни один з уламків потрапив під серце. Кирило Буданов розповідав, що виходив через лінію фронту своїм ходом на адреналіні. Тоді пройшов близько 5 кілометрів і впав знесилений. Третє поранення в праву руку викликало проблеми зі згинанням. 6 серпня 2016 року брав участь в операції «Рейд в Крим». Тоді в бою з російською спецгрупою «Вимпел» за лічені хвилини знищили ворожі сили разом із їх командиром. У 2020 році став заступником директора Департаменту служби зовнішньої розвідки України, а невдовзі очолив Головне управління розвідки Міністерства оборони України, а також Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими та Комітет з питань розвідки при Президентові України. 3 квітня 2022 року отримав військове звання генерал-майор. У вересні 2022-го Кирило Буданов брав участь в операції з наймасштабнішого обміну полоненими між Україною та Росією, коли додому повернулися 215 українських захисників, в тому числі понад 100 бійців і командирів Азова. У квітні 2023 року Лефортовський суд Москви заочно арештував Буданова за звинуваченням у створенні терористичної організації підготовки до теракту в складі організованої групи, незаконному обороті зброї та вибухових пристроїв. Відомо, що на життя очільника ГУР Міноборони було здійснено понад 10 замахів. Генерал-майор Кирило Буданов є повним кавалером ордена «За мужність», нагороджений Хрестом бойових заслуг, нагрудним знаком «За військову доблесть», знак пошани, медаллю «За особисті досягнення другого ступеня», пам'ятним знаком «За воїнську доблесть», орденом святого великомученика Юрія Переможця, а також архистратига Михаїла другого ступеня. Відомо, що в робочому кабінеті головного розвідника України живе кіт, канарейка та жаба. На цій позитивній ноті завершуємо розповідь про найсекретніших та найнепублічніших генералів України. Ставте лайк, обговорюйте відео у коментарях і радьте чоловічий канал «Персона», чоловічий канал «Зброя», чоловічий канал «Авто» близьким.